Всім знову привіт! Ви на каналі «Читати круто». Знову я з вами, Анжеліна. Я вам не покажу цю книгу, поки ви не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така книга, яка називається «Агов – це мій монстр». Отака книга. Автор. Написано. Ось. Дуже цікава книга, дуже цікава, необична і смішна. Спочатку її син, його сестричка постійно у своїй кімнаті. Коли він лягав спати, то вона постійно бігала, розмальовувала і гралася. І він хотів її налякати, щоб вона лягла у ліжко і заснула. І він придумав, що у нього під ліжком живуть монстри. І він хотів монстрами її налякати. Він пішов в її кімнату. Вона там веселилась. Їй було дуже шумно. Він прикривався подушкою. Ну, а потім він і пішов в її кімнату. А потім вона прийшла із купою ігрушками. І їй хлопчик сказав, що він розкаже. Я забула про що. Я цю книгу сьогодні читала, не забула. І він сказав постукати динозаврам по підлозі. Вона постукала, і з-під кровати виліз монстр. Вона так здивувалась. Вона здивувалась. І було так цікаво. Ось. Така дуже цікава книга. Мені вона дуже сподобалась. Ось така ілюстрація. І цю дівчинку, сестричку, ось цю дівчинку, звали Ема. А далі, саме цікаве, я вам не розкажу про це, бо ви можете прийти в бібліотеку і подивитися цю книгу. Вона дуже цікава. А всім па-па-па-па!